Мої шанування усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр» на часі. Тема я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І нині ми говоримо про СЕТАМ – систему торгів, електронних торгів арештованим майном і не лише. Що це за система, що вона може дати для української держави, для детінізації і максимально зменшення різноманітних афер довкола арештованого майна, довкола того, що говорять про митницю, про вилучення, скажімо так, про контрабанду. Яким чином можна продати комунальне майно через інтернет і що може зробити для цього державне підприємство СЕТАМ? Чи готові нині місцеві громади користуватися таким ресурсом і наскільки він захищений та безпечний? Що від цього може отримати гравець у цього інтернет-ринку? Про це все сьогодні говоримо з нашими гостями. Отже, знайомтеся. Віктор Вишньов, генеральний директор державного підприємства СЕТАМ, та Роман Осадчук, директор Хмельницької філії державного підприємства СЕТАМ. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, сьогодні ви завітали на Хмельниччину не випадково. Підписали угоду. Що це за угода і що вона може дати для Хмельниччини, для нашої області, для тих людей, які сплачують податки і хочуть, щоб комунальне майно використовувалося максимально ефективно і прозоро? Так, власне, у нас сьогодні відбулося підписання навіть не одного договору, а двох договорів. Першою угодою було передбачено початок співпраці між державним підприємством СЕТАМ, між Міністерством юстиції та Хмельницькою обласною радою та обласною державною адміністрацією, саме в рамках продажу комунального майна. СЕТАМ, розпочавши свою діяльність з реалізації арештованого майна, довів, що саме електронні торги дозволяють максимально ефективно реалізувати різні за своєю складністю активи і зробити це максимально чесно, відкрито і з доступом будь-якої бажаючої особи прийняти в них участь. Почавши з цієї сфери, ми зрозуміли, що в Україні є доволі серйозна проблема в отриманні фінансування органами місцевого самоврядування. В той же час нестаток коштів може бути компенсований саме завдяки реалізації непрофільних активів, які є на балансі місцевих рад. Тобто баласту, по суті. Так, фактично це непрофільні або неліквідні активи, це може бути нерухомість, це може бути старі автомобілі, якими навіть не користуються вже органи місцевого самоврядування. Це купа металобрухту, різне устаткування, яке знаходиться на балансі, але фактично, яке не приносить жодної користі. Більше того, часто подібні активи вимагають додатково витрачати кошти на їх збереження, охорону і так далі. В цей же час такі активи цікавлять бізнес український і можуть бути продані, але не за якимись скритими торгами або конкурсами, які проводяться. Ну, у нас були товарні біржі різноманітні, вони, в принципі, діють на сьогодні. Так, але скільки охоплення аудиторії у товарної біржі регіональної? Воно набагато менше, ніж те, що ми можемо забезпечити. Вже на сьогоднішній день постійних користувачів, зареєстрованих в системі СЕТАМ, більше 35 тисяч по всій Україні. І це не дуже часто, це не одиничні якісь випадки, коли хтось зайшов, купив актив і на цьому припинив діяльність свою на СЕТАМі. Це зазвичай професійні покупці, які спеціалізуються на викупі або об'єктів нерухомості, або транспорту, або взагалі у нас є така категорія покупців, які купляють майже будь-які різновиди активів, тобто починаючи від якихось маленьких і закінчуючи величезними заводами. В перший рік було близько 8 тисяч учасників електронних торгів. За цей період змінилося і напрямок, розширився напрямок. І водночас, мабуть, все-таки змінилися підходи до безпеки, до перевірки того, що потрапляє на аукціон. Чи ні?
Так, розпочали діяльність там ще в 2014 році в якості пілотного проєкту. Він навіть спочатку не розповсюджувався на території всієї України, і поступово нові області підключалися до цього проєкту. Дуже радий, що ми із формату пілоту перейшли до повноцінного використання СЕТАМу по всій Україні. Я думаю, що найкращим свідченням того, що система дійсно є безпечною, чесною та максимально відкритою, стало те, що починаючи з десь кінця 2015-го, початку 2016 року, до нас почали звертатися приватні компанії, банки, комерційні, інші гравці на ринку із пропозицією продати їх майно. Тобто зосереджуватися вже не лише на арештованих активах, але і продавати в добровільному порядку різноманітні активи. Тобто ми довели, що ми можемо не просто продавати активи, але й продавати з підвищенням ціни, продавати їх з перших торгів, не чекаючи оцінки. І до нас навіть декілька банків зверталися просто за інформацією, за консультаціями, за якою ціною можна продати той чи інший актив, ті чи інші області, бо під час сьогоднішньої ринкової ситуації важко спрогнозувати дійсно ринкову вартість певних активів, і тут буде все залежати від того, на якого покупця ви попадете. Один і той самий актив можна продати, наприклад, там за 80 тисяч доларів, і тут же інший покупець може запропонувати 100 тисяч доларів. Найкраще, щоб інформація якомога ширше розповсюджувалася по ринку, і тоді вам дійсно нададуть найвищу ціну за ваш актив. Кажуть, на кожен товар є свій покупець. Романе, якщо поглянути на Хмельниччину, наскільки активно наші користувачі, наші мешканці долучаються до роботи в цій системі, можливо, маєте статистику. І що може запропонувати Хмельницька область для того, аби продати нас там? І що продається найчастіше? Що купують і що найчастіше продають? Гаразд. Якщо говорити про статистику, то протягом 2016 року, минулого року, було забезпечено передачі до нас на реалізацію 1721 лотів на загальну суму більше 186 мільйонів гривень. З даних активів було продано 166 автомобілів на загальну суму більше 11 мільйонів гривень. Поряд з тим, нерухомого майна таких великих активів, да, які це були більше мільйона гривень, було забезпечено продаж 38 лотів на 39 мільйонів гривень. Поряд з тим, такі об'єкти по лотам, які виставлялися, розпочинаючи там з годинників, телефонних старих апаратів, було забезпечено для перерахування органів державної виконавчої служби майже мільйон гривень. Якщо говорити до утворення системи СЕТАМ, такі активи жодного разу не продавалися. Скажіть, будь ласка, хто заробляє на СЕТАМ? СЕТАМ є державним підприємством і в першу чергу заробляє держава. А якщо подивитися на наші результати, то за час існування державного підприємства СЕТАМ було продано різноманітних лотів на загальну суму більше 2,6 мільярда гривень. З них безпосередньо завдяки діяльності СЕТАМ до держбюджету надійшло більше 300 мільйонів гривень. З чого складається ця сума? Це ми говоримо суто про держбюджет, про місцеві бюджети, обласні. Це держбюджет. Суто держбюджет. Що з цього отримує, в якому вигляді отримує ці кошти держбюджет? Це, в першу чергу, виконавчий збір з усіх активів, які продані на СЕТАМ, 10% отримує Державна виконавча служба, тобто держбюджет, і звідти вже розподіляється. Далі це майно, яке продається, і кошти від реалізації направляються до державного бюджету, тобто майно, яке стягується в дохід держави, це, наприклад, митний конфіскат. І третє – це податки, які сплачує державне підприємство СЕТАМ у вигляді податку на додану вартість, у вигляді перерахування частини свого прибутку, адже ми є державним підприємством, у вигляді дивідендів фактично державі, і сплата податків з фонду заробітної плати. А яка ситуація з приватними виконавцями?
Приватні виконавці ще тільки будуть розпочинати свою роботу на сьогодні. Але чи механізм вже прописаний? Вже зрозуміло, як вони зможуть долучатися? Так, механізм буде аналогічний з роботою державної виконавчої служби. В принципі, суттєвої різниці по отриманню від них інформації фактично не буде. На сьогоднішній день приватні виконавці, вже друга хвиля державних виконавців, здали екзамени, будуть отримувати свідоцтва, і як тільки вони отримають право на початок своєї діяльності, ми очікуємо суттєво збільшення, власне, надходження лотів на реалізацію. З чим це буде пов'язано? На сьогоднішній день доволі низьким є відсоток виконання судових рішень. Цьому є ряд об'єктивних причин. Дуже часто, взагалі немає обожника майна, яке можна було б реалізувати. А дуже часто державний виконавець реалізовує те майно до того часу, доки не заробить собі на непогану зарплату, премію і бухгалтеру, а потім вже справді не залишається нічого. Якраз в цю реформу впровадження і взагалі реформу виконавчої служби треба розглядати у двох площинах. Перший етап розпочався з прийняттям законів 5 жовтня, коли саме було змінено систему заохочення державних виконавців, і на сьогоднішній день державні виконавці отримують 2% від вартості реалізації реалізованого ними майна, але у випадку виконання ще додаткових показників по здійсненню, наприклад, виконанню немайнових спорів і так далі. Таким чином, вони вже напряму зацікавлені у дійсно ефективному виконанні судових рішень. Ми побачили після впровадження першого етапу реформи підвищення реалізації активів. І якраз наступним кроком буде впровадження приватних виконавців. Тоді, за умови існування здорової конкуренції, звичайно, буде підвищено і ефективність реалізації на сетамі активів, і взагалі збільшиться приплив нових лотів. Романе, Хмельниччина. Поглянути на наш регіон. Хто співпрацює на сьогодні з сетамом, і наскільки ми йдемо десь серед піонерів? Якщо поглянути на місцеве самоврядування, на органи виконавчої влади? Якщо поглянути на органи місцевого самоврядування, наприклад, сьогодні була така історична подія у нашої країни, Україна. На рахунок вперше на Хмельниччині було підписано договір про плідну співпрацю між органами державної влади в особі обласної державної ради та державним підприємством «Сетам». Що воно дасть? На сьогоднішній день є перспективи великих продажів неліквідних об'єктів, які на сьогоднішній день не використовуються органами місцевого самоврядування. До прикладу, візьмемо той же самий транспортний засіб. Стару «Волгу», яка на сьогоднішній день стоїть в гаражі, вибачте, на експлуатацію її потрібно більше десятка тисяч гривень, поряд з тим, для запуску її в роботу. Якщо виявить бажання будь-яка територіальна громада, яка знаходиться на теренах Хмельниччини, щодо продажу того об'єкту, вона може виручити кошти не тільки собівартості автомобіля, а з приростом не менше 10% надходження до бюджету коштів за рахунок реалізації майна. Пояснюється тим, що, як правило, на об'єкт реєструється більше 3-4 учасників електронних торгів, і торги наші розпочинаються о 9 годині ранку і завершуються о 18:00. Але можуть бути продовжені. Продовж дня. Але можуть бути продовжені, залежно від того, які будуть ставки і в часовому проміжку ставитись учасникам електронних торгів. Як довго можуть торгуватися? Скажімо так, рейтинг, найдовші торги? Торгуватися можуть до 22 години, відповідно до нашого порядку. Якщо дуже активні торги, наприклад, хтось за 5 хвилин до кінця періоду торгів ставить ще ставку, то, відповідно, торги продовжаться ще на 10 хвилин. І так кожного разу, але не пізніше 10-ї вечора. Скажу по досвіду, ще жодного разу до 10-ї не торгувалися, максимально десь до 9:20 у нас були торги, але це може забезпечити зростання ціни навіть в декілька сотень разів. У нас рекордні лоти були. Один – це майнові права на земельну ділянку в Києві, ціна зросла в 300 разів під час торгів. І ще земельна ділянка одна торгувалася, і в процесі торгів ціна зросла в 100 разів.
Тобто, в принципі, система може забезпечити дійсно будь-яке зростання ціни. Головне... Зростання за рахунок того, що ціна дійшла до ринкової від дуже заниженої, чи настільки лас і шматок під Києвом продавався? Бувають різні ситуації. Ну, ось приклад, коли зростала ціна в 100 разів, це продавалася така стара бабусіна хатинка без землі. Але зрозуміло, якщо ви купуєте об'єкт нерухомості, далі ви можете також оформити на себе земельну ділянку, на якій воно знаходиться. Тобто, в принципі, іншого боку, ви можете дуже довго судитися в судах за ту земельну ділянку. Але перед тим, тобто ми цю всю інформацію про об'єкти викладаємо на нашому сайті, і у потенційних учасників є відповідно час, в залежності від вартості об'єкта, це може бути 10, 20 або 30 днів, для того, щоб познайомитися з ситуацією навколо даного активу і вирішити для себе, чи будете ви приймати участь у торгах чи ні. Таким чином, для нас найбільш головне – це зруйнувати асиметрію інформації, тобто, щоб всі знали все про дані активи і далі вже приймали рішення, чи хочуть вони приймати участь у торгах чи ні, чи готові вони заплатити певну ціну чи ні. Ну, по суті, купити кота в мішку, тому що до кінця не можна зрозуміти, що там є. Ну, так, якщо автомобіль закритий, так? Так. Автомобіль закритий, немає ключів, відкрити неможливо, зберігається в державного виконавця або на вашій там ліцензованій стоянці, так? До все, що в описі є, от і є. А можливо, там немає акумулятора чи взагалі немає. Ну, можете двигуна. Приїхати так? Подивитися його, і в принципі можна встановити, чи є акумулятор в ньому чи ні. Ось тому. Ну, якщо немає ключів, немає документів, ну власне. Є і такі ситуації, є і такі лоти, правда ж? Бувають і такі лоти. Для того ми зробили право, надали учаснику електронних торгів, кажеш, так? Для того, щоб він ознайомився з цим майном і прийняв рішення щодо реєстрації або відмови реєстрації на відповідну лот. Ви зазначали перед ефіром, що в Хмельницькій області вдалося продати кінотеатр, який баластом був досить довго. Так. А чи зберігається цільове призначення того об'єкта, який виставляється? Чи є такий нюанс, що об'єкт, якщо продається, виставляється на торги, обов'язково має бути збережене цільове призначення, ну, з тієї чи того нежитлової будови, чи можливо іншої? Ну, після підписання відповідної угоди про реалізацію на електронному майданчику там будинку кінотеатру, відповідно було виставлено умови для нас від райради, відповідно до яких умов було озвучено, що на місці продажу, після продажу об'єкту нерухомості, на даному місці може бути розташований виключно багатоповерховий будинок, а реконструкція будівлі театру, тобто всі запчастини, які ми розберемо, залишаються в територіальній громаді. В такому разі ще одне питання. Скажіть, будь ласка, наскільки детально перевіряєте інформацію перед виставленням на торги об'єкта? Для нас головне, щоб була повністю відображена інформація про відсутність або наявність певних обтяжень. Якщо вони не мішають реалізації, якщо навіть вони є і не мішають реалізації, то такий лот виставляється. Якщо наявні обтяження, які не дозволяють виставити даний лот, то ми відмовляємо у подібних торгах. І в принципі, навіть якщо, наприклад, лот виставлений на торги, але в процесі часу його демонстрації на сайті ми отримуємо інформацію, наприклад, суда або виконавчої служби, що ми маємо зупинити торги через ті чи інші там судові рішення, нові обтяження на об'єкти, то ми такі лоти знімаємо з торгів, а всім учасникам, які сплатили гарантійні внески за торги, ці гарантійні внески в обов'язковому порядку повертаються. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про конфіскат, які особливості продажу його на Сетамі, чим це краще, ніж так звані магазинчики конфіскату, чи вони взагалі будь-коли мали стосунок до конфіскату, який справді вилучався митниці? Це дуже популярне питання. Насправді, дані магазини не мають жодного відношення до конфіскату з митниці, бо конфіскат з митниці може бути реалізований лише через систему електронних торгів, арештованим майном, відповідно до рішень суду. Та й, в принципі, я думаю, що
нормальні, адекватні люди розуміють, що не можна в магазині з надписом «конфіскат» буде постійно оновлюватись один і той самий асортимент товарів і бути за певними цінами. Це просто такий маркетинговий хід для того, щоб зацікавити людей, адже у суспільстві доволі глибоко сидить такий стереотип, що доступ до конфіскату – це є щось таке дуже привабливе, дуже дешеве, дуже якісне. Ну, підстави для таких суджень свого часу були? Тривалий час були, але, скажу так, за нашим досвідом роботи з митницею, це дуже часто є неліквідним товаром, або не все, що вилучається митницею, взагалі можна продати. Приклад, у нас на сьогоднішній день вилучаються автомобілі, які не відповідають, наприклад, українському стандарту Євро-5 для постановки на облік в подальшому. І такі автомобілі вилучаються митницею, з ними нічого не можна зробити. Тобто реалізувати і в подальшому їздити на них просто не можна. Сетам їх продає? На Сетам їх можуть виставляти. Ми не маємо права відмовити в цьому. Але, звичайно, ми інформуємо про це покупців. Як правило, це, як ви кажете, баласт, який просто неможливо продати. Бувають іноді випадки, коли дійсно їх купляють під розборку, під запчастини для старих автомобілів. В цьому якраз це єдиний варіант для подібних автомобілів, для того, щоб вони були реалізовані. Але більшість з них залишається, на жаль, нереалізованими. Чи розуміє, скажімо, на рівні області зрозуміли, що Сетам може бути тим рятівним кругом для місцевої громади, а на рівні об'єднаних територіальних громад, чи є підписані меморандуми на Хмельниччині, загалом в Україні, чи є такі позитивні приклади того, що спрацювали, отримали гарний прибуток і ефективно використали своє право якісно керувати комунальним майном? Поки що це лише договори з районними радами. З ОТГ ми ще не підписували договори, але чекаємо найближчим часом. Тут, скоріше, такий процес, зазвичай, який йде зверху. Спочатку обласні ради розуміють, що це для них цікаво взагалі, так як вони мають більше майна на балансі, а далі вже органи місцевого самоврядування нижчих рівнів, вони бачать, що це дійсно може сприяти отриманню додаткових коштів і виходять з пропозиціями щодо реалізації. У нас вже аналогічні проекти діють у декількох областях, тобто зацікавленість з боку органів місцевого самоврядування є. Наприклад, до нас з доволі цікавою пропозицією звернулася одна з райрад Черкаської області. Вони мають на балансі бронзового Леніна і також хочуть виставити його на реалізацію через Сетам, бо одна справа, коли його просто можна здати на металобрухт, і інша справа, якщо, наприклад, можливо, якийсь колекціонер радянського мистецтва запропонує за нього вищу ціну, і це дасть змогу одночасно отримати додаткові кошти на рахунок місцевої громади і комусь отримати таку річ, яку на сьогоднішній день часто в країнах там Заходу, вона на... Тобто вони виставили обов'язкову умову ще й збереження пам'ятника, як представник, як таку собі мистецьку цінність. Ні, вони не виставляли жодних умов стосовно цього, тобто його можуть дійсно купити і на металобрухт, але просто хтось може його оцінити не лише як просто купу металу, а як якийсь там виріб своєрідне мистецтво. Воно по-різному оцінюється. Власне, кризу можна розцінювати по-різному з точки зору і з такої точки зору, як нові можливості. З одного боку, у нас збанкрутувало чимало банків, з іншого боку, вивільнилося чимало приміщень, які можуть стати стартом для розвитку чогось зовсім іншого бізнесу. Не лише як приміщення, і техніка, і ті самі автомобілі. Нацбанк свого часу ухвалив рішення, що майно збанкрутілих банків має продаватися через Сетам. Що від цього виграла держава, що від цього виграв фонд гарантування вкладів?
Там не все майно мало бути реалізовуватись через СЕТАМ, а те майно, яке перебувало в заставі під кредитами рефінансування у нас банку. Але починаючи з грудня 2016 року, ми зупинили співпрацю з фондом гарантування вкладів. Я вважаю, що наш проєкт, який тривав з березня 2016 року по грудень 2016 року, був доволі успішний, адже з активів, які виставлялися на електронні торги з 18 мільярдів, які оцінювалися у 18 мільярдів гривень, ми реалізували майна на 530 мільйонів. Цей показник є дуже високим, зважаючи на те, що більшість активів – це права вимоги, тобто кредит, права вимоги за договорами кредитними. І подальше стягнення коштів є доволі складним, зважаючи на те, що більшість подібних структур, які брали кредити і не хотіли їх повертати, вони заходили в процедури банкрутства, і перспективи отримання хоч якихось коштів з подібних компаній, вони близькі до нуля. Продавали багато об'єктів нерухомості, продавали з суттєвим підвищенням ціни і, з моєї точки зору... Бодай забрати хоч щось? Чи ні? Чи не можна так говорити? Не можна так казати, бо це окремо. Тобто продавали і права вимоги за кредитами, продавали вже активи, які були на балансі у банках. Продавали ефективно, і після цього ми пішли в сферу продажів якраз добровільної реалізації майна з балансів діючих банків. І тут показали доволі непогані результати. До нас ми співпрацюємо наразі з... Тобто з тими активами, які банк виставляє добровільно, з тим і готові працювати ті, хто працює, хто заробляє на інтернет-торгах. Так, я розумію? Так, звичайно. І тут плюс в тому, що активи, які знаходяться вже на балансі банку, вони не мають жодних проблем. Тобто банк вже просудився за них, він має право власності на даний актив. І взагалі, тобто це звичайна угода, як між двома фізичними і юридичними особами, тобто ніяких запитань не може взагалі в принципі виникнути. І ми співпрацюємо активно з Ощадним банком, Укргазбанком. З Укргазбанком ми взагалі розпочали перший в Україні подібний проєкт із залученням міжнародного консультанта. Ми залучили компанію JLL, яка має представництво більш ніж у 100 країнах світу, якраз для того, щоб залучити іноземних інвесторів. Адже деякі об'єкти є доволі серйозними, і, скажімо так, в Україні гравців, які могли б викупити подібні об'єкти, можна перерахувати на пальцях однієї руки. Наприклад, ми продавали нежитлові приміщення із земельною ділянкою в центрі Києва. Це частина колишнього заводу «Арсенал». Вартість цього об'єкту більше 550 мільйонів гривень, тобто більше 20 мільйонів доларів. Наразі ми очікуємо, що восени ми все ж таки його реалізуємо, ми виставляли його на торги. Є зацікавленість з боку потенційних інвесторів, але подібні угоди, вони потребують доволі тривалої підготовки. Тому ми чекаємо на повторне виставлення від банку даного активу. Я думаю, що восени вже відбудеться його продаж. Хто може торгуватися на електронному майданчику? Лише громадяни України, а чи іноземці теж мають право придбати того? Ні, будь-яких обмежень немає. У нас можуть торгуватися і нерезиденти. У нас є такі випадки, коли купували доволі великі об'єкти, обладнання купували, і нерухомість купували іноземці, нерезиденти, іноземні компанії. Тобто в цьому обмежень ні для кого не існує. Наша мета – продати об'єкти за найвищою ціною, тому обмежувати когось у вправі надати найвищу ціну просто не можемо і не хочемо. Буквально вчора ви підписали меморандум про співпрацю у впровадженні інноваційної децентралізованої технології між державним підприємством СЕТАМ та Державним агентством з питань електронного урядування і третя міжнародна компанія. Скажіть, будь ласка, що це дасть для України, для українського бюджету державного, і як ця система може, ця технологія може максимально спростити і убезпечити тих, хто приходить на торговий державний майданчик електронний? Це, власне, перше в світі впровадження технології блокчейн у системи електронних торгів. До цього ніхто в світі цього не робив. Що це означає? Це означає, що саме модуль прийняття ставок,
Тобто ось якраз публічний інтерфейс, який знаходиться на сетамі, який відповідає за те, що отримує інформацію від всіх учасників, що ви поставили хто ставку. Цікавий, та. Хто цікавиться? Буде децентралізовано. Інформація ця буде зберігатися не на одному сервері, а на декількох, в частинах, для того, щоб гарантувати максимальну технологічну безпеку. Тобто цю технологію в світі... Тобто ніхто не може втрутитись, ніхто не може втрутитись. Ніхто не може вплинути на хід торгів. Взагалі ніхто. Тобто ми на протязі всього свого існування намагаємось йти попереду технологічно і взагалі мінімізувати навіть теоретичну можливість втручання людського фактору в торги. Адже там, де є людський фактор, там може бути місце якимось корупційним діянням. Ну, і збій системи теж можливий. Ну, принаймні, переглядаючись, готуючись до ефіру, я бачила, що аналогічні збої бували. У нас була лише одна спроба у 2015 році зробити DDoS-атаку. На сьогоднішній день у нас технологічно, знову ж таки, реалізовано і на софт-основі, і на рівні апаратного забезпечення. Унікальна для України, такого ні в кого немає, забезпечення анти-DDoS-у, яке унеможливлює будь-які атаки з боку сторонніх осіб. Я думаю, що також у новинах нещодавно була інформація стосовно того, що департамент кіберполіції проводив обшуки у певних осіб, які намагались втрутитися в систему, і це в них не вийшло. Це, знову ж таки, свідчить про те, що система роботи працює максимально чесно і дозволяє уникнути стороннього втручання в неї. І з впровадженням системи блокчейн все це технологічно навіть не буде можливо, адже децентралізоване зберігання даних, воно якраз унеможливлює будь-яке втручання в систему, будь-яку історичну підміну, навіть постфактум щось змінити не буде можливо. Тобто система записує будь-які дії в системі. Навіть якщо щось буде змінено, то просто система видасть конфлікт, і цю зміну не можна буде провести. Як часто ви особисто тестуєте систему для того, щоб скласти своє враження, ну, як сторонній, скажімо, гравець, не як керівник, а як безпосередньо? Як сторонній гравець, я один раз приймав участь у благодійному аукціоні, який проводився на Сетамі. Ми після першої річниці державного підприємства ми проводили благодійний чемпіонат з футболу серед команд Міністерства юстиції. І, так би мовити, суперфінал ми проводили з колишніми гравцями збірної України. І вони виставили на подальший благодійний аукціон футбольний м'яч з підписами всіх гравців, які в той день були на полі. Тоді я торгувався, це був єдиний випадок, на жаль, не переміг, але всі кошти, які були виручені за той аукціон, вони були спрямовані на допомогу дитячому будинку нашому підшефному, який знаходиться у Київській області, в Боярці. Ми регулярно відвідуємо і проводимо, у нас навіть цілий розділ на сайті є, благодійні аукціони. Ну, на жаль, він поки що пустий. У нас завершилася якраз серія аукціонів, і нещодавно ми у переддень Дня дитини, 31 травня, ми приїздили якраз з новими подарунками для наших підшефних вихованців. Разом з тим, розділ «Безоплатна передача» майже завжди повний. Так. Що це за розділ і кому і як можна, кому передаєте, хто просить, і як можна отримати Сетаму безоплатно для себе ту чи іншу річ, чи власне, той чи інший об'єкт? Це для нас дуже приємна частина роботи, адже тут ми можемо допомагати навіть фактично не виконуючи свою роботу. Тобто ті активи, які стягуються в дохід держави, тобто той же самий митний конфіскат, який не продався тричі на торгах, може бути безоплатно переданий певній категорії установ,
та організації, які мають на це право. Тобто це державні органи, це військові частини, різноманітні соціальні заклади, лікарні, дитячі будинки, школи, дитячі садки, військові підрозділи, установи пенітенціарної системи. Тобто вони мають право отримати дане майно безкоштовно для подальшого користування. Власне, раніше ця система була також закритою, майже ніхто не знав про такі безоплатні передачі, але за ініціативою Мін'юсту на сайті у нас публікується вся ця інформація, і, власне, з моменту публікації у нас на сайті починається місяць для прийому заявок на отримання такого майна. Тобто всі відповідні органи, які мають на це право, це ні в якому разі не фізичні особи, тобто ніякий чиновник не може подати заявку і отримати там щось собі в користування. Це лише відповідні органи мають. Це завжди безплатно, чи ми говоримо, що в деяких випадках лот може бути отриманий за умови сплати певних податків? Ні, це завжди безплатно, але якщо дана установа чи організація вирішить в подальшому продати дане майно, то тоді вона має вимушена буде сплатити ті митні нарахування, які були здійснені до цього. Тобто там буде видаватися спеціальна довідка, скільки коштів має бути сплачено. Отже, благодійні організації, соціальні різноманітні, дитячі садочки, школи, СІЗО можуть до вас звертатися, власне, звертатися військові на СЕТА частини, і військові частини, і отримувати те, що їм необхідно, якщо вони знайдуть з того переліку, який є нині. Що ж, хочеться сподіватися, що справді СЕТАМ залишиться і в подальшому ефективним майданчиком для заробітку, безпечним майданчиком, ефективним майданчиком для наповнення державного бюджету, місцевих бюджетів, і справді прозорою системою, яка покаже, що і в Україні можна жити без корупції, так, і торгувати чесно, вести бізнес чесно, і від того користь отримує кожен громадянин нашої держави і не лише. Дякую вам. На сьогодні тема вичерпана. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.